Про Берлін часто говорять по-різному. Одні його люблять, інші не розуміють. У цьому випуску ми дослідимо неповторний характер Берліна, починаючи з його транспортної системи. Дізнаємося, як вона працює і скільки коштує пересування містом. На деньок пересядемо на велосипед, щоб оцінити велоінфраструктуру міста. Звісно, ми відвідаємо Бранденбурзькі ворота, не обійдемо увагою галерею Іссайт на Берлінській стіні, єдиній в світі, яка тепер об'єднує, а не розділяє. Для любителів авто завітаємо у центр ретроавтомобілів, який розповідає про легендарну інженерну спадщину Німеччини. Це авто коштує $500 000. Заглянемо в магазин Ritter Sport, скуштуємо їхній відомий шоколад і дізнаємося секрет цієї геніальної квадратної форми. Необхідно, must-have відвідати у Берліні. А ще зазирнемо до Рейхстагу, символу прозорої демократії з його знаменитим скляним куполом. І так, нам точно доведеться поговорити про любов Берліна до пива та нічного життя. Від традиційних пивних до креативних інтер'єрів у барах на кшталт вбиральні. Мікрофон? Серйозно? Відвідаємо палац Шарлотенбург з його королівським минулим, а потім заглянемо в Зелений Берлін, розкішний ботанічний сад і величезний парк, один з найбільших у Німеччині. Отож, пристібаємо ремені і поїхали! Берлін – одне з найбільш суперечних міст світу. Хоча він офіційно є політичною столицею Німеччини, важко назвати його економічним чи культурним центром у класичному розумінні. Місто пережило багато труднощів, втратило безліч пам'яток, але водночас в ньому є краса, яка вражає і надихає. Уявіть собі, Берлін – серце Німеччини, але зовсім не її бізнес-центр. Чому так? Міста, як от Франкфурт, Мюнхен та Гамбург, забрали собі частину цієї слави. Берлін більше схожий на креативну лабораторію, де виростають стартапи, але великі корпорації та фінансові гіганти зазвичай базуються де-інде. Секрет у тому, що кожне з цих міст має свою спеціалізацію. Франкфурт – центр банків та фінансів. Там знаходиться Європейський центральний банк. І саме це місто притягує понад 70% фінансових операцій Німеччини. Мюнхен, у свою чергу, домівка для технологічних гігантів, як от BMW, і забезпечує близько 20% ВВП країни. Гамбург – головний морський порт, тягне до себе логістичні компанії та приносить державі ще приблизно 10% ВВП. Щодо Берліна, він має свою роль – це місто інновацій та культури. Тут зароджуються стартапи й невеликі креативні бізнеси, які намагаються прорватися у світ. Але загалом бізнесовий кешфлоу концентрується в інших містах, що й робить Берлін таким особливим. Він більше про свободу і креатив, ніж про офісні вежі та фінансові операції. Усі великі пригоди починаються з дороги, і наша не стала винятком. І стартуємо ми з автостанції, адже приїхали сюди автобусом із Варшави. Звичайно, подорож без транспорту – це як кава без кофеїну. Ніби щось не те. І, до речі, щодо цього. А перша порада для щасливої подорожі – поїжте. І не верніть кави, будь ласка. Тож, 4 євро для гарного старту і погнали! Чули про місто контрастів? Зазвичай це коли десь висотка, а поруч типова хрущовка. Але в Берліні контрасти йдуть набагато далі. Тут різні не лише будівлі, але й культура, стилі, навіть самі ідеї. Умовно кажучи, є Шарлотенбург та інші райони, де тусується місцева еліта й богема, а є квартали, де живе офісний люд зі своїм вайбом і ритмом життя. Та зазвичай вокзал – це не найпрестижніший район кожного міста, але в Берліні все інакше. Скажімо відверто, зазвичай вокзали – це поєднання сумнівних закладів, похмурих будівель і вічної метушні. Але Берлін перевертає все з ніг на голову. Тут навіть вокзал зустрічає сучасною архітектурою, чистотою і, як не дивно, відчуттям порядку. Порядок порядком, але ланцюжок за дерево про всяк випадок накидають. Але лишімо цей нюанс, бо, як то кажуть, береженого Бог береже, а велосипеда – ланцюжок. А головний признак, що ми в Німеччині – це ідеальна інфраструктура. Впевнений, ви чули про легендарну славу німецької інфраструктури та їхній громадський транспорт, який обіцяє бути точним, як швейцарський годинник. Що ж, час перевірити це на власному досвіді.
Щойно приїжджаєш до цього міста, одразу розумієш – громадський транспорт тут справді на висоті. Метро, автобуси, трамваї, пароми – усе працює як годинник і кожен маршрут легкодоступний. Метро виглядає досить продуманим. Мабуть, таки з десятком пересадок, але точно дістанешся куди хочеш. Навіть якщо ніколи не пробував подорожувати громадським транспортом, тут все стане зрозумілим за кілька хвилин. Дістатися можна будь-куди і при цьому ще й вловити дух міста. Також можна осідлати двоколісного, але то наш план на завтра. А зараз розберемося, як це все працює і на що звертати увагу. English, please. Інше діло. Давайте все по порядку. Берлінське метро поділяється на дві частини – U-Bahn і S-Bahn. U-Bahn – це підземне метро, хоча іноді їздить і на поверхні. А S-Bahn – це швидкісна міська залізниця, яка тягнеться не лише через місто, але й за його межі. U-Bahn має зупинки біля всіх топових місць у центрі, так що можна забути про таксі. А S-Bahn допоможе виїхати трохи далі в передмістя або до цікавих локацій за містом. Якщо ти у Берлін летиш, швидше за все приземлишся в аеропорті Берлін-Бранденбург. Він сучасний і добре з'єднаний з містом. Від аеропорту можна швидко дістатися до центру як на S-Bahn, так і на автобусі. Що я вам скажу? Дорого, дуже дорого. Одна поїздка коштує 3,5 євро. Якщо ж взяти проїзний на цілий день, то виходить уже 9,90 євро, що дорівнює, знаєте, поїхати в одному напрямку, повернутися і ще на півпоїздки. Тобто денний проїзний значно вигідніший, тому беремо його. А в кінці дня порахуємо, скільки завдяки цьому вдалося зекономити. І обов'язково треба квиточок провалідувати, перш ніж використовувати. Але треба розібратися, як це зробити. Я не знаю. А якщо це не зробити, то можна влетіти на штраф 40 євро від місцевих контролерів. Але забігаючи наперед, за всю подорож нам вони так і не зустрілися. Капець, як там зелено, відчуття, наче ми десь на станції в Карпатах. Приблизно так я відчуваю проїзд за 3,5 євро. Але насправді це якась середня вартість по Європі. Дешевше, ніж в Лондоні, Осло чи Копенгагені, але дорожче, ніж в Парижі, Римі чи Варшаві. Вагони реально дуже широкі, крім місць для сидіння, ще й величезний прохід. Скажімо відверто, коли заходиш у метро Берліна, одразу відчуваєш простір. Вагони тут дійсно широкі, і після інших європейських столиць це виглядає як люкс-апартаменти на колесах. Для порівняння, в Лондоні метро тісне настільки, що, здається, варто вдихнути глибше і двері вже не зачиняться. Париж, його вагони – це як студентський гуртожиток, ніхто не знає як, але вміщаються всі. А ось в Берліні ситуація зовсім інша. Тут вагони просторі завдяки продуманій інфраструктурі. По-перше, тунелі будували із запасом, тому потяги могли дозволити собі додаткові сантиметри в ширину. По-друге, берлінський транспорт розрахований на великий потік пасажирів і широкі вагони. Це спосіб уникнути хаосу. А картини метро вже дають підказку, куди ми йдемо. У кожній столиці є свої символи. В Парижі це Ейфелева вежа, в Лондоні Біг Бен, а в Берліні все крутиться навколо Бранденбурзьких воріт. Якщо запитати місцевих, що символізує Берлін, то більшість назве саме їх. Це не просто пам'ятник, це ключ до багатої та непростої історії міста. Так от, що ж насправді ховається за цією монументальною аркою? Бранденбурзькі ворота – це не просто красиві ворота. Вони з'явилися наприкінці 18 століття, коли Фрідріх Вільгельм II вирішив прикрасити вхід у місто чимось таким особливим. Мушу визнати, що вийшло досить непогано. Ворота мають висоту 26 метрів і ширину 65 метрів, що робить їх одним із наймасштабніших монументів у Берліні. Цікавий факт, що коли Наполеон захопив Берлін, то він вивіз ось цю статую коней до Парижу. Типу такий, гарні коні, треба собі привезти. Але після його поразки статую повернули, що я вважаю є дуже круто. Бранденбурзькі ворота у свій час були символом воз'єднання Німеччини. А після падіння Берлінської стіни ворота вирішили реставрувати, і коштувало це понад 3 мільйони євро. Вони повернулися до свого первісного вигляду, щоб зберігати пам'ять про минуле. Тому це не просто монумент, а символ. І не лише Берліна, а й всієї Німеччини.
тепер час приземлитись і досліджувати Берлін знизу. А перед цим нагадую, як нам важливо, щоб ви підписувалися на канал. Для YouTube це як зелене світло для просування відео, а для нас це можливість створювати ще більше україномовного контенту про подорожі. Тож, якщо ще не підписані, зараз саме час це зробити. Дякуємо за вашу підтримку. Я ж обрав інший символ Берліна, який знаходиться тут зовсім поруч. І мова йде про ось цю будівлю, що стоїть прямо у центрі Берліна. І це Рейхстаг. Це не просто стіни, а свідок найгучніших подій в історії Німеччини. І ось тут, у Рейхстазі, ухвалюють рішення, від яких залежить доля всієї Європи. А найцікавіше, сюди можна потрапити. І не просто всередину, а на терасу зі скляним куполом, звідки відкриваються захопливі краєвиди. Звучить як шанс, від якого неможливо відмовитися. Чи не так? Але є нюанс. Візит треба бронювати заздалегідь. Це безкоштовно, але місця розбирають як гарячі пиріжки. За кілька днів до поїздки ми перевірили сайт, і вільних годин вже не залишилося. Що ж, трохи засмучені, але сповнені надії вирушаємо до працівників Рейхстагу. Hi. Unfortunately, I didn't manage my time and didn't buy a ticket. Yeah. So can I go today to... Only after 9 p.m. Okay. in the evening or tomorrow. І от диво, у них дійсно є додаткові години для візиту. Як бачите, без англійської ніяк. Тож, якщо давно думаєте, що пора взятися за англійську, ось вам дружня порада. Зверніть увагу на EnglishDom. Це найбільша школа англійської в Україні, де навчання стає легким, цікавим і, головне, результативним. Тут підберуть викладача, який врахує саме ваші цілі. Хочете для роботи, подорожі чи просто для себе, усе буде так, як зручно вам. Тут уроки 1 на 1 з викладачем. Максимум уваги і фокус тільки на тому, що важливо саме для вас. А ще є мобільний додаток, де завжди під рукою домашки, матеріали та корисні вправи. А також тут є розмовні клуби з різними темами, що допоможуть відчути себе впевненіше в реальному спілкуванні. Записуйтесь на безкоштовний пробний урок за посиланням під цим відео або за QR-кодом, щоб зрозуміти, чи підходить вам такий формат. І не забудьте використати промокод POKUTNY, щоб отримати 10% знижки на свій курс. Коротше, так як ми не забронювали квитки заздалегідь, то ми можемо потрапити до Рейхстагу або сьогодні після 9 години вечора, або завтра з 10 ранку. Восени день дуже короткий, і о 9 вечора ні краєвидів, ні заходу сонця. Тому ми вирішили, що краще підемо завтра вранці. Але зареєструватися треба вже зараз. Знаходиться це через дорогу в 100 метрах. Хотів би ще сказати пару слів про це місце. Але спершу беремо квитки. Знімати всередині не можна, але сам процес отримання квитка легкий, швидкий і безкоштовний. Ось тільки є одна важлива деталь. Не забудьте взяти з собою закордонний паспорт. Справа в тому, що дозвіл на вхід оформлюється за вашими даними, і все реєструється в базі. Тобто, зрозуміло, з чим маєте справу. А вже завтра ми побачимо все це зсередини. Дізнаємось, чому німецька влада організовує ці безкоштовні візити і що такого секретного там відбувається. Ну, Рейхстаг вже завтра, а сьогодні йдемо в місце науки. А саме в найбільшу бібліотеку Берліна та Гумбольдтський університет. Але спершу давайте про іншу місцину, яка трапилася на шляху. Круто, що в Берліні всі локації знаходяться приблизно в центрі, і ось поряд з Рейхстагом знаходиться ось така класна набережна. Але це не проста набережна, це політичний центр Берліна. З одного боку річки стоїть сам Рейхстаг, символ єдності та відродження Німеччини. З іншого – сучасні будівлі уряду. Наприклад, ось переді мною будинок Пауля Льобе. Якщо ви задумалися, хто це, то це на хвилинку колишній президент Рейхстагу. А сьогодні його іменем названо будівлю, де працюють депутати та ведуться обговорення законів. А велетенські панорамні вікна тут символізують відкритість і прозорість політики, яку так цінують німці. Але ось що мене цікавить, як це депутати і в Рейхстазі працюють, і в цій будівлі теж. Фактично, Рейхстаг – це місце для великих політичних дебатів і рішень. А ось будівля Пауля Льобе – це більше офіси та зали для роботи депутатів. Така організація простору показує, як чітко і зручно побудована політична система Німеччини. Але поки йдемо, помітив одну дуже цікаву деталь. От
кажуть, що Берлін може нагадувати деякі пострадянські країни, але видно, що він максимально швидко забудовується і все швидше набуває сучасного вигляду. Зараз на будівництво і реконструкцію витрачається більше 3 мільярдів євро на рік. З 1990 року в місті побудували понад 70 нових хмарочосів. І якщо раніше ви могли побачити лише одну висотку на фоні старих радянських конструкцій, то тепер у Берліні повно сучасних будівель, які створюють враження, ніби місто живе у майбутньому. Ми ще до університету не дійшли, адже подивіться, яка краса. Я взагалі обожнюю такі приховані дворики. Берлін – це місто без єдиного обличчя. Він буде саме таким, яким ти його бачиш. Хочеш зануритися в нескінченну меланхолію від сірої погоди та кілометрів радянської архітектури? Так, цього тут вистачає. Але є й інші люди, які бачать Берлін зовсім інакше, знаходять у ньому свою красу і роблять його по-своєму крутим. Мені здається, ми потрапили в цей дворик просто в найкрасивіший час, який тільки можна, коли ось ці всі рослини, які плетуться, уже набувають різних кольорів. До речі, ось вам приклад того, як може виглядати сучасна архітектура. Мінімалістично, з простими лініями, але так органічно вписується в місто. Виявляється, в такому чудовому місці розмістилася бібліотека, тому йдемо, спробуємо потрапити всередину. Ну що, виглядає непогано, піднімаємося. Спершу бачимо, що красиво, а потім турнікети. І вже починаємо думати, що це не той вхід, куди можна просто зайти з вулиці. Але ж Берлін – місто прозорості і відкритості. Тому не вагаємось і запитуємо, чи можна відвідати бібліотеку як гостю. Супер, дуже вам дякуємо. Уявіть, можна. І так, ми дійсно спілкувались українською. Після цього залишаємо речі в гардеробі, і спершу здається, що треба залишити монету, щоб закрити комірку. Але насправді ця копійчина повернеться до нас при відкритті. Сучасний дизайн, ідеальне освітлення і у кожного MacBook. Бібліотеки вже не ті. Здається, ніби будівлю щойно відкрили, але насправді вона тут стоїть вже понад 100 років. І це відчувається в кожному куточку. Уявіть лише, серед цих стелажів могли ходити науковці, які змінювали хід історії. Дуже красиве місце, але дуже тихо, навіть нічого говорити не хочеться. 11 мільйонів книг, 2,5 мільйона карт і понад 60 тисяч рукописів. Це не просто цифри, це цілий світ, схований у будівлі площею понад 160 тисяч квадратних метрів. Тут, здається, можна знайти відповідь на будь-яке запитання, яке вас цікавить. Але найбільше мене вразила не кількість книг, а атмосфера. Просторі зали, світло і майже повна тиша. Хоча тиша – це теоретично, бо поки я тут ходила з камерою, кілька разів натикалася на суворі погляди місцевих бібліотекарів. Капець, вона важка. Де там, каже, звуку немає в вакуумі. В німецькій бібліотеці звуку нема. Тут неймовірно тихо. Просто аж вуха закладає від того, наскільки тут тихо. У підсумку можу сказати одне. Якби я жила в Берліні, ця бібліотека точно стала б моїм місцем сили. Неважливо, чи для того, щоб почитати, попрацювати, чи просто насолодитися атмосферою, я б тут точно бувала. І що дивно, що наш євро нам повернули. Я думала, що це як плата за зберігання, але виявляється, ні, він повертається. Отака система цікава. А це Гумбольдтський університет. Така собі машина часу, яка перенесе вас у 1810 рік, коли Вільгельм фон Гумбольдт вирішив: хочеш зробити щось добре, зроби університет. І зробив. З того часу тут поєднують навчання і дослідження, а цей підхід став зразком для всього світу. До речі, цікавий факт, що для іноземців у державних німецьких університетах навчання може бути безкоштовним. А по-друге, відвідати університет можуть не лише його студенти, що ми зараз і перевіримо. Так, навчатися тут безкоштовно. Ну майже 300 євро за семестр і у вас транспортний абонемент, студентські сервіси і шанс сказати друзям: я навчаюсь там, де навчався Ейнштейн. А тепер уявіть, що в цих стінах бродив Карл Маркс, Ейнштейн і ще 29 лауреатів Нобеля.
Але якщо цього не знати, то може справити враження звичайного університету. Ну так, в принципі, вхід вільний, але після бібліотеки воно вже не виглядає так пафосно. А зараз поговоримо про правила в Німеччині. В країні, де навіть найменше порушення може стати причиною солідного штрафу. Тут кожна дрібниця регулюється законом, і ці закони ніхто не поспішає порушувати. Але якщо таки наважитеся, будьте готові заплатити. Наприклад, перехід на червоне світло навіть для пішоходів – це не тільки небезпечно, а й дорого. Вперше ви влетите на 5 євро, але якщо звичка порушувати залишиться, штрафи зростуть до 15 євро. І що цікаво, навіть опівночі в Берліні, коли навколо ні душі, пішоходи терпляче чекають зеленого світла. Паркування лише за правилами. Запаркувались на місці для інвалідів або таксі – будьте готові віддати близько 55 євро. А сортування сміття тут майже священний обов'язок. Помилилися контейнером – готуйте 100 євро штрафу. Електросамокати, велосипеди тут теж під контролем. Катайтеся лише на доріжках, дотримуйтеся правил, інакше 25 євро. А велосипедисти без ліхтарів чи на тротуарах ризикують втратити до 35 євро. Залишили тварину в авто під сонцем – штраф до 500 євро. У Німеччині про це навіть жартувати не варто. А зараз зробимо невеличку перерву і завітаємо в одне справді солодке місце. У прямому сенсі – це магазин Ritter Sport. Давайте створимо плитку шоколаду, яка поміщається в кишені, не розбивається, але при цьому має нормальну вагу. Сказала Клара Ріттер для решти своєї родини, і таким чином вийшов Ritter Sport. Компанія Ritter Sport народилася у 1912 році. Але справжній тріумф прийшов разом із квадратною плиткою шоколаду. Її ідея була простою, але геніальною. Шоколад, який легко носити в кишені спортивної куртки. Сьогодні ці кольорові квадратики підкорили понад 100 країн світу. Що круто, тут можна знайти ексклюзивні тестові смаки, яких не знайдеш у звичайних магазинах. Я просто в шоці, скільки тут різних видів. Коли в супермаркет завозять якийсь новий смак, я така: вау, новий смак! А тут, мабуть, всі вони зібрані. Ну, очевидно. Це не просто магазин, а цілий шоколадний космос із рестораном і, звісно, тоннами шоколаду. Щойно переступаєш поріг, тебе огортає спокусливий аромат какао. Виглядає дуже цікаво. Не працює. Це було фіаско. Все нормально? Воно працює? Якщо робити отак от. Якимось чином. Оп. Чікс. І ще. Сподіваюсь, це не виставкова субстанція і це дійсно можна їсти. Теплий молочний шоколад. Я дуже рада, що вони вибрали саме молочний шоколад для такого фонтанчика. Бо чорний я не люблю. Оцей чудовий. Класичний молочний шоколад. Тут завжди є сорти шоколаду, які виготовляються лише для обмеженого кола магазинів Ritter Sport. Наприклад, зимова серія зі смаком імбирного печива чи літній шоколад із кокосом і ананасом. Окрім шоколаду, в магазині продаються оригінальні сувеніри – чашки, футболки, шкарпетки та навіть парасольки з символікою Ritter Sport. Так от, якщо ви досі не впевнені, чи хочете їхати в Берлін, показую. Тут можна придбати 2 кг шоколаду у вигляді ось таких стандартних квадратних плиток шоколаду по ціні вдвічі дешевші, ніж якщо брати по одній штуці. Так виходить навіть менше, ніж 1 євро. Це десь виходить по теперішньому курсу десь 39 гривень. Це безкоштовно. В цілому ідея проста. Чим більше квадратиків у вашому житті, тим щасливішим ви себе почуваєте. Ви спитаєте у мене, де ж мій шоколад? Ну, просто з 2 кілограмами реально гуляти буде тяжко, тому зайдемо в останній день. Друзі, якщо плануєте подорож за кордон на зимові свята чи просто любите мандрувати, ось вам важлива порада. Не забувайте про турстраховку. Це ваш запасний план на випадок будь-яких несподіваних із здоров'ям. Бо медична допомога за кордоном може летіти в копієчку, а із страховкою жодних хвилювань. А для тих, хто подорожує на власному авто, є ще одна важлива річ – зелена карта. І для виїзду за кордон вона обов'язкова. Оформити все це легко і швидко можна в застосунку онлайн-страхування Hotline Finance. 5 хвилин і готово. Страховка і вся потрібна інформація по полісу вже у вашому смартфоні.
І як завжди, з нашим промокодом Покутні отримуєте знижку 10%, користуйтеся і подорожуйте спокійно. Берлін – це місто, яке завжди в русі. Шумні вулиці, швидкі ритми життя і безліч можливостей для нових відкриттів. Але іноді хочеться втекти від цієї метушні і знайти місце, де можна просто відпочити. І перша з таких локацій – ботанічний сад. Вхід коштує 6 євро, але якщо б ми прийшли сюди трошки пізніше, то вхід був вдвічі дешевший, всього лише 3 євро. Тому візьміть на замітку, що треба приходити після 5-ї вечора. Але врахуйте, що в осінній час о 5-й вечора тут особливо робити нічого, адже дуже швидко сутеніє. Тому ми тут трошки раніше. Hello. 2 tickets, please. Regular. 6 євро – це доволі приємна ціна, що зрештою і помітно по моєму щасливому обличчю. Чому я обрала саме ботанічний сад? Тому що це не звичайний асфальтний парк, це ціла природня екосистема. Уявіть собі, ви стоїте посеред величезного ботанічного саду, де рослини з усього світу живуть у гармонії, а довкола чути тільки шелест листя та спів птахів. Красиво, правда? Але в Німеччині любов до природи виходить далеко за межі парків і садів. Тут навіть життя великих міст підпорядковане екологічним принципам. Як вони це роблять? Чули жарт, що німець може посадити дерево навіть у власній квартирі? Це майже правда. Квіти на балконах, зелені дахи, парки на кожному кроці. Німці буквально створюють джунглі посеред міста. А ботанічний сад у Берліні – це щось на кшталт землі в мініатюрі. Понад 20 тисяч видів рослин, і всі вони доглянуті з німецькою педантичністю. Ну і як інакше. Я взагалі трошки схиблена на парках, тому в якому місці ми не були, в моєму списку локацій завжди є парки. Берлін – ідеальне місце для таких вподобань. Один із найвідоміших парків – це, звичайно, Тіргартен. Це не просто парк, а справжнє серце Берліна площею понад 200 гектарів. Там можна прогулятися серед величезних дерев, насолодитися спокоєм біля озера або просто полежати на траві, дивлячись на місцевих, які приїхали сюди на пікнік або для занять спортом. І це, до речі, один із найбільших міських парків у Німеччині. І завтра ми там побуваємо, а зараз повертаємось до ботанічного. Грибники, а тепер обережно приготуватись. Просто погляньте, я в шоці. Жаль, що це не ліс, а от саме ботанічний сад, і можна тільки дивитись. Я в шоці. Яка ж це краса. Капець, яких багато. Знаєте, наявність грибів – це було просто останньою номінацією при оцінюванні парків, і цей парк навіть цю номінацію отримав. От знаєте, деякі люди ловлять рибу, але її випускають, тому що їм подобається сам процес, а там рибок поїдати вони не хочуть. Можливо, в грибництві є щось схоже, але для мене, чесно кажучи, це просто неймовірно тяжко стояти ось тут ці гриби. Нас розділяє 1 метр законів Німеччини. Так, на жаль чи на щастя, за порушення таких правил можна отримати штраф. Це може бути незначна сума від 50 євро, якщо, наприклад, ви просто забулися, але в разі серйозних порушень суми можуть бути вищими. Можливо, якщо з відром таких красенів вийти з парку. Тому краще правил дотримуватися. І цей парк має одну величезну перевагу. Це те, що він знаходиться далеко від центру міста, і таким чином тут реально немає туристів, крім нас, власне, ну і білочок. Але єдиний нюанс – це те, що добиратися з центру приблизно 50 хвилин на автобусі. Але автобус прямий, тому це досить зручно. Але при плануванні подорожі до Берліна, як, власне, і до будь-якого іншого міста, яке знає, що таке осінь, треба врахувати одну важливу деталь – це погода. Тому що зараз, як бачите, золота осінь. Але якщо трошки перетримати, то почнеться сезон дощів, на деревах листя не буде, буде сіре небо, ну і враження від міста у вас буде приблизно таке ж саме. У самому серці ботанічного саду височіє великий павільйон – справжній тропічний рай. Уявіть собі – теплий, насичений ароматами екзотики, пальмовий будинок із підігрівом, де серед зими можна опинитися у справжніх джунглях. Так цікаво, жовтень, а є рослини, які ще досі цвітуть. Тут змішалися контрасти. Пустельні ландшафти з колючими кактусами плавно переходять у густі зелені хащі тропічного лісу. А ця рослина взагалі цікаво виглядає. Я не знаю її суперофіційну наукову назву, але виглядає як схрещений вид папороті і кактуса.
Загалом, здається, ніби ти перенісся у зовсім іншу частину світу. І знаєте, тепло тут так в тропіках. Це, по суті, цілий мікросвіт із понад 1000 екзотичних рослин з усіх куточків світу. Височенні пальми, розлогі бананові дерева, гігантські ліани. Здається, ніби вони розповідають власну Ну, історію. погодьтесь, що реально незвично круто виглядає. Але найбільше мені подобається ось ця стежка через такий от струмок. Тож ходімо зацінимо. Ідучи по ній, ти буквально занурюєшся в джунглі. Листя звисає так низько, що іноді доводиться нахилятись, а вологе, насичене ароматами повітря переносить зовсім на інший кінець світу. Здається, ще крок, і переді мною може з'явитись екзотичний птах чи метелик неймовірних кольорів. З першого погляду навіть не віриться, що ти у ботанічному саду, а не в справжніх тропіках. Капець, німці навіть тут запарилися, ви просто погляньте. Ось вам водоспад, ось вам вся ця тропічна атмосфера, я в шоці. Дуже гарно, реально. І як бачу, людям дуже зайшла ця ідея лишати монетки, просто все дно всипане. І як висновок, моя думка, що це місце реально недооцінене. І якщо ви любитель також таких тихих, зелених і незатуристиджених міст, то вам сюди. Загалом цей парк просто на цілий день. Начебто вхід 6 євро, а по факту тут реально є де розгулятись. Тут вам і парки, і річки, і водоспади, все, що захочете. Або заходите всередину в приміщення, тут вам цілі тропіки. Реально, просто парк на цілий день. А до наступної місцини випало їхати на ось такому двоповерховому красені. У Берліні такі автобуси – частина громадського транспорту, особливо на жвавих маршрутах. І, чесно кажучи, це мій перший міський двоповерховий автобус. На відміну від Лондона, де вони символ міста, тут це практичне рішення з видом. І, звичайно ж, ми поперлися на другий поверх. Знаєте, це щось на кшталт екскурсійного автобуса, але в оточенні не туристів, а місцевих. Нарешті ми добралися до кебабів. До речі, вони тут на кожному кроці, і так як турецької діаспори тут найбільше, то це вже стало частиною німецької кухні. Після Другої світової війни Німеччині потрібні були робочі руки для відновлення економіки. І в 1961 році країна уклала угоду з Туреччиною про гастрайбайтерів. Турецькі працівники приїжджали тимчасово, але багато хто залишився назавжди, привізши сім'ї та заснувавши велику діаспору. Тепер у Берліні турецька культура – це не лише спадок історії, а й частина сучасного міського життя. Від донерів і базарів до святкувань Рамадану. Офіційно заявляю, це просто найсмачніший кебаб, який я коли-небудь їв. Хлопці, ви молодці. Я взагалі не розумію, він такий широкий, як можна це все відкусити. Я просто з краєчку там куснула, просто. Дуже гігантський. Нічний Берлін виглядає як сцена з кінофільму. Вогні підсвічують монументальні будівлі, а вулиці живуть своїм ритмом. Хоч у місті й немає єдиного центру, кожен район наповнений власною атмосферою – від спокійного затишку до справжнього хаосу. Але ніч у Берліні – це не лише клуби і бари. Це цілий світ дивних відкриттів. І якщо говорити про щось абсолютно нестандартне, то це Das Klo – бар, який перетворює звичний вечір у щось, що ми точно будемо згадувати з посмішкою. Ну а зараз я зайду в місце, аналогів якого я ще ніколи не бачив. Das Klo – це бар, який взяв концепцію нестандартності на новий рівень. Уявіть, називається він буквально туалет і цілком виправдовує свою назву, перетворюючи кожен візит на атракціон. Щойно переступаєш поріг, потрапляєш у світ, де кіно жахів зустрічається з театром абсурду. Скелети звисають зі стелі, черепи підморгують з темних кутків, а раптові струмені води можуть застати зненацька навіть тих, кого важко чимось здивувати. Не крапає? Серйозно? А зараз поясню, що трапилось при вході. Ми зайшли і на нас одразу покрапила водичка. А зважаючи на стиль, в якому зроблена ця кафешка, ви розумієте, про що це. І що цікаво, що час від часу тут по радіо хтось говорить, і це якісь жарти, тому що всі навколо починають сміятися, ми такі, то був жарт, так? Який гарний жарт, але типу, ми нічого не розуміємо. Зате люди хохочуть.
Цей чоловік виконував роль такого собі тамади, розважаючи гостей дотепними коментарями. І судячи з реакції відвідувачів, його гумор точно був влучним і до душі. What do you think? Why this place is so popular? I don't know. I stay here for 30 years, but I don't know. It's popular in the whole world. It's popular in Denmark, in Australia. It's not normal that you take a sit on the table and it's going up and down, and we have chairs there falling down, and so. I hope you enjoy it. Вау. Ну так, таку атмосферу не кругом знайдеш. Ну, після попередніх напоїв це вже така, знаєте, класика. Сьогодні п'ятниця, і заклад буквально оживає з кожною хвилиною. Людей стає все більше, і майже всі сидять великими компаніями. Це нагадує справжні дружні посиденьки, де атмосфера напрочуд щира та невимушена. Нєтка. Видихнеш і вип'єш. Видихнути? Ну, типа, повітря не лишилось і п'єш. Нам далеко до готелю. Тільки до дна. Добре? Давай. Будь ласка. Що, будь ласка, ну давай. Це на слабо. Нормальна штука. Вона солодка, м'ятна, і за рахунок того, що вона дуже солодка, то воно не відчувається таке міцне. Я, як людина, яка не люблю міцні напої, не люблю пиво, ця штука мені зайшла, хоча вона, на секундочку, 20-градусна. Каро, вона 20-градусна. Я в шоці з себе, і з тебе, я з усіх нас в шоці. Знаєте, після того закладу втрачається якийсь зв'язок з реальністю, і дивлячись тепер на нормальні кафешки, ти думаєш, а для чого вони? Що, просто тупо прийти поїсти і все? Типу, без задумки, без цієї тематики, просто прийти і поїсти? Отаке. Guten Tag. Danke. Доброго ранку! І поки ми набираємося калорій на день, хочу розповісти, де ми зупинились і скільки це коштує в Берліні. Це що за палац? Розкішний декор, все таки елегантне і вишукане. Але йдемо далі шукати рецепцію. Отже, ніч в цьому готелі коштує 100 євро, але буде дешевше, якщо брати заздалегідь, а не за тиждень, як ми. Здивувало, що салатик із супермаркету обійшовся в 9 євро. Моя підсвідомість досі живе в епосі старих цін і не хоче переїжджати. Їжа в Берліні справді дорога, але круто, що багато цікавих місць можна відвідати безкоштовно. Якраз такі ми плануємо досліджувати сьогодні. І почнімо з меморіальної церкви Кайзера Вільгельма. І так, це далеко не просто архітектурна пам'ятка, а справжній символ того, як Берлін зберігає пам'ять про свою історію. Ну, видно, що вона випробувана що життям, що часом. Здається, наче сама церква розповідає свою історію, наче живий свідок тих подій. А взагалі ця церква нагадує, що довелося пережити берлінцям, і виступає як меморіал миру для всіх. Але як це часто буває в історії, не все було так просто. У 1943 році церква зазнала серйозних пошкоджень під час авіанальоту. Шпиль, який до того був величним, тепер став лише його частиною. Залишки будівлі залишили, щоб нагадувати про пережите, хоча спочатку хотіли все знести. І тепер цей уривок історії, як його називають порожнистий зуб, з висотою 71 метр залишився, як своєрідний пам'ятник миру. І насправді дуже круто, що вони її не стали реставровувати, так як за рахунок цього церква зберегла свій історичний сенс. Нова частина меморіалу була побудована поруч і освячена в 1961 році. Це восьмикутна каплиця і окрема дзвіниця, які виглядають дуже сучасно. Зі сталі, скла та бетону. Берлінці одразу ж дали їм свої кумедні прізвиська. Восьмикутну каплицю прозвали Пудерниця через її високу сучасну форму, а дзвіниця отримала прізвисько Помада через свою висоту. Тепер ці дві будівлі не тільки вражають своєю історією, а й додають трохи гумору в атмосферу сучасного Берліну.
Ну, щодо церкви, виглядає вона дуже круто, особливо на сході сонця і он того значка Mercedes. Мабуть, нікому не секрет, що Mercedes – це німецький бренд, як і багато інших престижних марок. А щоб ближче познайомитися з німецьким автопромом, ми вирушаємо в Classic Remise Berlin. Місце, де можна не тільки побачити класичні автомобілі, а й зануритися в атмосферу автокультури Берліна. А сьогодні для швидкого пересування вирішив скористатися велосипедами. І як ми вчора перевірили, то навіть до деяких локацій реально швидше дістатися на велосипеді, аніж на громадському транспорті. От сьогодні й перевіримо. В цілому, Берлін – це справжній рай для тих, хто любить двоколісний транспорт. Почнімо з фактів. Уявіть собі, загальна протяжність велодоріжок у Берліні понад 1200 кілометрів. Так, це майже як доїхати з Берліна до Парижа і назад. У цьому лабіринті є все. Міські маршрути для щоденних поїздок, рекреаційні доріжки для вихідних прогулянок і туристичні стежки, які тягнуться через усі основні визначні місця. Загалом переміщатися на велосипеді по Берліну реально дуже зручно. А окремий вид насолоди – це те, що можна зупинятися будь-де, де ти хочеш, на відміну від автобусів. Динаміка розвитку теж вражає. За останні 5 років загальна довжина велодоріжок зросла на 30%. Це означає, що Берлін активно інвестує у свою інфраструктуру. Наприклад, у 2023 році місто витратило понад 25 мільйонів євро на нові проєкти для велосипедистів. Якщо у вас немає власного велосипеда, не проблема. Берлін пропонує десятки варіантів прокату. Уявіть собі, міські сервіси, як от Nextbike або Lime, дозволяють орендувати велосипед за 1-2 євро на годину, а денна оренда обійдеться вам у 10-12 євро. Якщо ж плануєте залишитися довше, то місячний абонемент коштуватиме близько 25-30 євро. А тепер найцікавіше. Ціни на прокат у Берліні нижчі, ніж у багатьох інших європейських столицях. Для порівняння, у Парижі доведеться заплатити на 20% більше, а в Амстердамі на всі 30%. Так от по цій поїздці ми заїхали за 28 хвилин замість автобуса, який їхав без 40 хвилин, і нам це коштувало майже 2 євро, навіть трошки менше, а на автобусі це коштувало 3,5. Тому вже навіть на цій поїздці ми зекономили 1,5 євро. Берлін – це місто, яке завжди готове вас здивувати. Навіть коли здається, що вже бачив все. Бранденбурзькі ворота, залишки стіни, тематичні місцеві паби. Але як щодо унікального центру для поціновувачів ретро-автомобілів? А зараз йдемо до місця, яке поєднує історію, техніку і просто вражаючий вайб. Classic Remise Berlin. І ми вже на місці. Це центр класичних авто. Насправді, ми тут були вчора, але в міру поганого освітлення картинка була не дуже, тож ми вирішили сюди приїхати сьогодні і насолодитися цією всією красою. Це не музей у звичному розумінні. Тут кожен експонат живий, під капотом реве двигун, а на одометрі цифри, що можуть розповісти про тисячі кілометрів пригод. Відкрився Classic Remise у 2003 році в будівлі старого трамвайного депо, що, як і багато чого в Берліні, отримало друге життя. Загалом тут представлена величезна кількість авто від отаких от стареньких до новеньких. Ходи сюди. До, так би мовити, поновіше. Огляд почався ще до того, як ми зайшли всередину. Просто на вулиці, біля будівлі розташовуються розкішні автомобілі, які одразу привертають увагу. Загалом тут стоять ті, що чекають своєї черги на ремонт або обслуговування, чи просто елітні автомобілі, які власники тимчасово припаркували. Головний секрет Classic Remise – це поєднання музею, виставкової зали та сервісного центру. Так, тут машини не лише виставляють, а й ремонтують. І що цікаво, вся магія відбувається на очах у відвідувачів. Автослюсарі працюють прямо у відкритих боксах, тому можна спостерігати за процесом реставрації, не витративши жодного євро. І що саме головне, що вхід сюди безкоштовний. Чуєш? Das ist fantastisch. Вау. Це просто щось. Нічого подібного раніше не бачив. До речі, вони тут навіть продаються. Ось, наприклад, такого екземплярчика ви зможете взяти за 139 тисяч євро. Мені навіть стояти тут аж страшно. Але позаглядати можна.
І що цікаво, що практично всі автомобілі тут можна придбати. Типовий власник такого авто – це колекціонер, для якого кожна машина – це шматок історії, або бізнесмен, який хоче підкреслити свій статус. І звісно, є ще одна категорія – це люди, які люблять виділитися, або випендритися. Є і справжні ентузіасти, для яких ретроавто – це пристрасть. Вони їздять на таких машинах на фестивалі, ралі або просто збираються з іншими фанатами, щоб поділитись емоціями. Я взагалі не експерт у цих всіх автоштучках, але навіть я шарю, що це ексклюзив. Особливо дивлячись на ціну, так точно. Хороший такий апарат, як то кажуть, Мерседес є Мерседес. До речі, а ви знаєте, як виглядав перший Мерседес? Ось так. Трошки неочікувано, так? Це Benz Patent Motorwagen – перший у світі автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння. Запатентований Карлом Бенцом у 1886 році. Швидкість у 16 км на годину здається смішною за сучасними мірками, але тоді це було справжнє майбутнє на колесах. Однією з найцікавіших історій стала подорож, яку організувала дружина Карла Бенца – Берта. У 1888 році вона першою у світі вирушила в поїздку на автомобілі, проїхавши понад 100 кілометрів. По дорозі Берта довела, що авто – це не просто іграшка, навіть заїжджала в аптеку, щоб купити бензин. До речі, це була перша в історії заправка. Загалом очі розбігаються, тому що тут стоять старіші авто, там вже трошки поновіше, а там, геть спорткари. Але ретроавто рідше зустрічаються на вулицях, тому інтерес до них більший. Взагалі я скептично ставилася до ретроавто, але в такому, знаєте, відреставрованому вигляді вони реально виглядають дуже привабливо. З нюансів – це вартість. Середня коливається між 100-200 тисяч євро. Дешевше сотні практично нічого немає. А щойно у мене просто був розрив всіх шаблонів, даху і всього, що з цим пов'язано. Це авто коштує 495 тисяч євро. 500 000 євро. Є декілька нюансів, які мене реально здивували. Перше, це те, що вхід сюди безкоштовний, бо подивитись на це все, я думаю, багато б людей захотіло навіть за кошти. По-друге, що біля таких дорогих реально авто немає ніякої ні огорожі, ні, я навіть не помітив жодної камери спостереження. Це максимально дивно. Мабуть, це свідчить про німецький порядок і повагу до правил. Ярослав, розслабся. Я знайшла ще дорожчу тачку. Альфа Ромео всього лише 545 тисяч євро. І 500. Це така, знаєте, наймиліша БМВшка, яку я бачила. Цікаво, що цей простір присвячений не лише німецьким автомобілям. Тут знайшли своє місце й італійські шедеври. Гаражі в класі Креміс розділені за марками, окремі зони для ремонту та реставрації Ferrari, Альфа Ромео та інших легендарних брендів. Від сьогодні це моє улюблене місце в Берліні, і якщо вас завалялося так пару сотень тисяч євро, то можете сюди прийти і прикупити собі чогось ексклюзивного. А ми рухаємось далі. Для цього скануємо QR-код. Взагалі це відбувається дуже швидко. Rent now. Все. Я задалась питанням, чому ж у Берліні так популярно їздити на велосипеді? Виявляється, причин цьому багато. По-перше, це підтримує держава. На покупку велосипедів дають субсидії, а роботодавців, які облаштовують велостоянки, заохочують податковими пільгами. А ця дорога призначена тільки для велосипедистів. Уявіть собі. По-друге, місто адаптовується. Деякі вулиці закривають для машин і роблять велозонами. І знаєте, це так еко-френдлі. От люди сидять, п'ють свою каву і їм ні аромату, ні звуку. Ну чудово ж. Соціальні тренди теж роблять свою справу. Здоровий спосіб життя і екологічна свідомість стали нормою. Уявіть собі, кожна поїздка на велосипеді зменшує викиди СО2, а Берлін поступово перетворюється на одне з найбільш екологічних міст у світі. Велосипедознавці, підскажіть, чому, значить, велосипедом повертають вліво з крайньої правої полоси, а не з крайньої лівої? Чому? І йдеться про ось цю стрілку, яка хоче, щоб ми повертали ліворуч саме з цієї смуги. Виявляється, велосипедистам краще повертати ліворуч з крайньої правої смуги, бо так безпечніше. Краще видно знаки і інших велосипедистів та водіїв. Ми
Ми тільки що повернули, і тут точно така сама дорога, чисто для велосипедів. Я в шоці. Мені цікаво, наскільки взагалі цього покриття багато в Берліні. І тут також, дивись, наліво і направо. Капець, таке відчуття, що це якийсь цілий район такий велосипедний. Я приємно вражена. Отже, про велопокриття. Велодоріжки займають близько 20% всієї дорожньої інфраструктури Берліна. Для порівняння, у велосипедному раю Амстердамі цей показник сягає 30%, а у Копенгагені – 25%. Але не поспішайте з висновками. Якість берлінських доріжок часто вища за їх кількість. Наприклад, середня ширина доріжок у Берліні становить 2,5 метри, що дозволяє комфортно рухатись навіть у годину пік. А ще тут є окремі світлофори для велосипедистів і сотні велопаркінгів по всьому місту. А ця поїздка вийшла вдвічі швидше, ніж автобус, за 13 хвилин, і по грошах це вийшло всього лише 1 євро. Як на мене, супер дешево. Ми приїхали до палацу Шарлоттенбург. Це як фільм із несподіваними сюжетними поворотами. Спочатку все починалося дуже скромно. У 1695 році його почали будувати як літню дачу для Софії Шарлотти, дружини Бранденбурга Фрідріха III. Тоді палац навіть називали не Шарлоттенбург, а Літценбург. Але, як часто буває, все змінилося завдяки одному архітектору з великими амбіціями. Річ іде про архітектора на ім'я Йоган Арнольд Нерінг. Ну і цікава деталь, що архітектор перед тим, як будувати цей палац, спочатку поїхав в Рим і Францію, надихнувся цією всією архітектурою і такий, у мене буде по-схожому. Він повернувся з подорожей Парижем і Римом, надихнувся і вирішив, чому б не прикрасити цю скромну резиденцію 48-метровим куполом із богиною Фортуною на горі. Щоб усі заздрили. Тож так з'явився один із найбільш впізнаваних силуетів Берліна. А ще він добудував оранжерею у західному крилі. Бо яка ж літня дача без тропічних рослин, правда? Всередину ми вирішили не йти, так як вже наїлися цих архітектурних шедеврів. А от погуляти зовні ми хочемо. А наступний володар палацу, Фрідріх Вільгельм І, відомий як солдатський король, виявився хлопцем практичним. Архітектура не цікаво. Як результат, всі будівельні роботи заморозили на 27 років. І лише за часів його сина палац знову почали добудовувати. За 6 років звели нове східне крило для красивої симетрії з західним. І ще одна цікава деталь, що під час Другої світової війни сюди влучила британська авіабомба і цей палац згорів. І після цього він стояв тривалий час занедбаним, аж допоки німецька влада не вирішила виділити на нього трошки грошенят і от зробила таку красу. Як я вже говорила, Берлін – це місто, яке любить дивувати. Уявіть, тут є понад 2,5 тисячі парків і зелених зон. В Берліні навіть бетон здається менш бетонним, бо природа буквально всюди. А головний зелений діамант Берліна – Тіргартен. Це гігантський парк площею понад 210 гектарів. А ще це третій за величиною міський сад у Німеччині. Це як 300 футбольних полів, ідеально для довгих прогулянок, пікніків або просто втечі від метушні. Цей парк просто гігантський. Нарешті його масштаби дозволяють і на велосипеді покататися, і прогулятися. Бо в маленьких парках хіба то катання, коли тільки сідаєш на велосипед, 5 хвилин і ти вже виїхав з парку. То ж фігня, погодьтеся. Але хто б міг подумати, що колись це були мисливські угіддя? Проте згодом з 18 століття Тіргартен став громадським парком і місцем, де можна перевести дух, насолодитися природою або влаштувати пікнік. А ще тут побудували зоопарк, звідси, власне, і назва парку Тіргартен, що в перекладі означає «сад тварин». За свою історію парк пережив немало – війни, бомбардування, навіть військові операції. Але берлінці, звичайно ж, його відновили. Мабуть, це може звучати дивним, але перед поїздкою в Берлін я дуже хотів потрапити в цей парк. Тому що якщо подивитись на цей парк зверху, згори, то він виглядає надзвичайно гарно і надзвичайно густий, а всередині тут взагалі нереальні відчуття. Але спробую їх описати. Тіргартен – це справжня зелена оаза серед бетону. Тут густі зарості, стежки, що петляють між високими деревами, і тиша, яку інколи порушують лише пташки.
почуваєшся, ніби потрапив у ліс, хоча насправді знаходишся всього за кілька кроків від центру міста. І що цікаво, варто зробити кілька кроків, і ось перед тобою міські вулиці з їхнім шумом та ритмом. І тут ти відчуваєш, що можна дихати на повні груди, навіть коли навколо такий великий мегаполіс. За останні кілька років ми часто приїжджали з Ярославом і завжди, коли шукали місце, де орендувати квартиру, то для мене основним критерієм був парк, великий парк. І коли ми переглядали різні пропозиції, Ярослав казав, ну це ж нормальний парк, чим тобі не підходить? Я кажу, ну він недостатньо великий, ну що там гуляти? Там типу 5 хвилин туди, 2 туди, все, парк закінчився. І ось такі от були розмови, а цей парк, ну от, мабуть, я відчувала, що є десь на цьому світі такий парк, де реально можна гуляти цілими годинами, днями, де є і більш міська частина, як парк, і більш така лісова частина, де можна прогулятися, наче ти реально десь в горах, в лісі. Ну, це реально дуже круто. Признавайтесь, хто ще не може пройти повз великий парк без бажання туди пірнути? Як же тут красиво! Це просто ідеально, пора, щоб відвідувати Берлін. Якщо я коли-небудь переїду в Берлін, то велосипед – це, мабуть, буде одна з перших моїх покупок. Коротше, я готовий приїхати ще раз в Берлін от суто заради цього парку. Це дійсно феноменальний парк, який важко порівняти з іншими. До речі, якщо знаєте про існування конкурентів цьому парку, діліться в коментарях. А ми знову біля Рейхстагу, адже час вже заходити. Наш квиток от-от стане актуальним. Перше, що здивувало, це філігранний процес, який нагадує точний механізм годинника. Кожен крок чітко налагоджений і продуманий до дрібниць. Спершу потрібно зареєструватися заздалегідь та отримати безкоштовний квиток, що ми вже і зробили. На вході необхідно його пред'явити і пройти через металодетектор. Знімати той процес, звичайно ж, заборонено. Після перевірки всі люди збираються групами та чекають на працівника, який супроводжує їх до будівлі. Цей етап допомагає впорядкувати процес та уникнути хаосу. Що я поки що не зрозуміла, тут так багато людей задіяно, одні водять до приміщення, інші водять по приміщенню, тобто стільки працівників, а це все безкоштовно. Чому? Для чого це робити? Чому така відкритість? Ну, схоже, це частина великого плану Німеччини – показати, що політика – це не щось загадкове чи страшне, а процес, у якому може розібратися кожен. Це як акваріум у великому офісі. Все прозоро і кожен може спостерігати, що відбувається всередині. Ну і звісно, це чудовий спосіб привабити туристів, відчути себе трішки в темі політики іншої країни, але без зайвої серйозності. А на даху будівлі вже можна почуватися вільніше. Рейхстаг має висоту 47 метрів, а разом з куполом близько 70. Безкоштовний вид на Берлін та ще й в будівлі парламенту легко. Види звідси відкривають приголомшливу панораму Берліна, де можна побачити багато знакових місць міста. З даху відкривається круговий огляд на 360 градусів, що дозволяє оцінити красу міста з усіх боків. До речі, у куполі Рейхстагу під час підйому по спіралі можна скористатися аудіогідом. Він відтворюється автоматично і розповідає про будівлю, її історію, архітектуру та навколишні краєвиди. Це зручно і дозволяє дізнатися багато цікавого, насолоджуючись панорамою Берліна. Що нас приємно здивувало, це те, що там є всього лише 12 мов, серед яких українська. Рейхстаг – це будівля, що стала свідком важливих історичних подій. Переживала випробування, зокрема пожежі та руйнації. Після цього ця будівля була в руїнах аж до 90-х років, коли нарешті Німеччина воз'єдналася і вирішила не просто реставрувати цю будівлю, а й зробити тут щось бомбічне. А саме ось цей скляний купол. До речі, нам пощастило і на додачу до цього архітектурного шедевру тут працювала міні-крамничка з традиційною німецькою випічкою та гарячими напоями. От ми вирішили взяти німецький брецель та каву, щоб зігрітися, бо навіть в цю сонячну погоду вітер на даху був досить холодним. Кава з булочкою в будівлі Рейхстагу – це, мабуть, дуже потужно. А якщо серйозно, це прецель, або якось так от звучить. Це німецька випічка, вона дуже популярна, вона на кожному кроці і нею користуються як швидкий перекус. Тут вона коштує 3,80 євро, так само, як і ця кава – 3,80 євро. Як ви думаєте, багато чи нормально, як в будівлі Рейхстагу? Та ще й з таким видом.
Вважається, що брецель вигадали ще в середньовіччі, а форма символізує руки, складені для молитви. Брецель буває різним, класичним солоним або іноді солодким з різними начинками. Що цікаво, що вона солонувата. Але, в принципі, це дуже прикольно, тому що можна багато з'їсти. Купол Рейхстагу – це сучасний шедевр, зроблений зі скла і сталі та розташований прямо над залом парламенту. Це символ прозорості влади. Кожен може з висоти подивитися на Берлін і одночасно зазирнути в саму роботу політиків. А тепер перейдемо до найкрутішого. Цей купол не просто для краси, він ще еко-френдлі. 3000 скляних панелей і сонячні батареї, які виробляють достатньо енергії, щоб забезпечити декілька десятків будинків. Це ж вау, правда? Загалом Берлін активно підтримує ідеї сталого розвитку та екологічності. Від енергоефективних будівель до величезної кількості зелених зон і екологічного транспорту, от по типу велосипедів. А це той самий парк, де ми щойно були. Я аж заздрю німецьким депутатам, адже тут реально круто працювати. Кажуть, що тут має бути видочок прямо на столи, де сидять депутати. Але у зв'язку з тим, що сьогодні субота, звичайно ж нічого не видно. Тому, якщо будете тут раптом, то краще приходьте в будні дні і бажано десь так. Я не знаю, коли не працюють, але, мабуть, не супер довго. То бажано в першій половині дня і буде можливість подивитися, як же працює німецький парламент. Нам тут якийсь приємний чоловічий голос та ще й солов'їною мовою сказав, що ось з другої половини середи до п'ятниці відбуваються якісь відкриті пленарні засідання, де може приходити звичайний люд і приймати участь у якихось рішеннях. От би в нас щось подібне з'явилося. Уявіть, ви приходите до парламенту, піднімаєтесь на дах, насолоджуєтесь краєвидами на Дніпро і Маріїнський парк, а потім пропонуєте, скажімо, оновити дороги. І тут вам усміхаються та кажуть: «Чудова ідея, працюємо!» Звучить трошки як утопія, але ж мріяти корисно, правда? Так от, в Берліні не треба шукати ніяких оглядових точок, адже тут є парламент, будівля, в якій можна піднятися нагору, взагалі безкоштовно, так ще й з екскурсією. Уявіть собі місто, розділене не тільки фізично, але й ментально. Берлін свого часу був таким. Столиця, яка після Другої світової війни опинилася в епіцентрі глобального політичного протистояння. Трохи історії. Після поразки нацистської Німеччини в 45-му році країну було розділено на 4 зони окупації. Ці зони контролювали США, Великобританія, Франція і Радянський Союз. І хоча Берлін опинився в радянській зоні, його теж поділили на 4 частини. Таким чином, західна частина Берліна належала союзникам, а східна – під радянським контролем. І все було більш-менш стабільно до одного моменту. Уявіть, однієї ночі в самому серці Берліна починають зводити паркан з колючого дроту. Люди вранці прокидаються, а між ними і їхніми родичами – бар'єр. Радянська влада заявила, що це було зроблено задля захисту від західних шпигунів. Але насправді все було значно простіше. Вони просто хотіли зупинити масові втечі людей із східної Німеччини до західної. Тисячі громадян рвалися через кордон, шукаючи кращого життя, свободи й нових можливостей. Спочатку це був звичайний паркан, але з часом його замінили на бетонну стіну заввишки кілька метрів. Вона проходила крізь усе місто, охоронялася патрулями з собаками, а спроби втечі каралися смертю. Та насправді ось видно, що стіна була взагалі не одна, їх було декілька, тут були різні перешкоди, цілодобове освітлення і, звичайно ж, нагляд. Місто розділилося на 2 світи. З одного боку процвітаючий Західний Берлін, підтримуваний США та Європою, а з іншого – репресивний і контрольований режимом Східний Берлін, де за кожним кроком стежила таємна поліція. Але кожна стіна має свій фінал. Наприкінці 80-х у Східній Європі закипали зміни. Угорщина, Польща, Прибалтика – всі почали вимагати свободи та реформ. І до 9 листопада 89-го року тиск дійшов до точки кипіння. На прес-конференції чиновник випадково заявляє, що східні німці можуть перетинати кордон вільно і негайно. І понеслося. Люди штурмують прикордонні переходи, а охоронці, не отримавши жодних інструкцій, просто відкривають ворота. Місто, розірване майже на 30 років, знову стає єдиним. Сьогодні уламки стіни нагадують, що навіть найбільші бар'єри можна подолати, якщо цього справді захотіти.
Красиво, так? І такий Берлін буває. Це музейний острів, і як з назви зрозуміло, що на ньому розташовані декілька музеїв. Але у нас, по правді кажучи, на нього деякі інші плани. В цілому звучить так, ніби тут суцільні музеї і нічого більше. Ну, частково це правда, бо їх тут аж 5, і вони насправді круті. Так от, окрім музеїв, тут чудова архітектура, зелена територія і чудове місце для інстафоточок. Особливо біля Берлінського собору. Місце просто топ для інстаграму. Але про собор трішки згодом. Цікавий факт: цей острів несли до списку ЮНЕСКО, бо вся ця краса – частина історії та культури. Колись тут були королівські колекції, а тепер це місце, яке щороку приваблює мільйони туристів. І навіть якщо ви не фанат музеїв, на острів варто прийти хоч прогулятися. Атмосфера тут така берлінська, спокійна, але погода з характером. У мене велике питання, чому в Берліні плюс 13 відчувається так холодно? Ми були тиждень тому в Парижі, було плюс 4, але відчувалося реально тепліше, ну, але там сонце було, окей. Але тут плюс 13, це ж має бути ще плюс-мінус норм, а тут виникають питання вже про рукавички і про якийсь тепліший зимовий одяг, реально. О, це класика берлінської погоди. Це все через вологість і вітер. Навіть якщо термометр показує плюс 13, відчувається це зовсім інакше. У Берліні повітря часто вологе, особливо взимку чи восени, і навіть легкий вітер перетворює цю плюсову температуру на справжній морозець. До речі, ще один цікавий момент. У Берліні сонце – це рідкісний гість, особливо в холодний сезон. Тут може бути хмарно тижнями, а з сірим небом будь-яка температура здається прохолоднішою. Це прямо місцевий фірмовий стиль, трохи депресивна, але затишна погода. Складно не помітити Берлінський собор. Це величезна, помпезна будівля, яка виділяється навіть серед інших архітектурних пам'яток. Здається, він буквально нависає над усім навколо, особливо коли стоїш поруч. Помпезна така будова, особливо з будинками поруч, дуже масивно виглядає. Це справжня архітектурна перлина, яка трохи вибивається з типово стриманого стилю німецьких будівель. Взагалі німецька архітектура – це більше про стриманість, але ж Берлінський собор – це взагалі інша історія. Але його історія не менш вражаюча, ніж зовнішній вигляд. Будувала його німецька імперія, яка прагнула показати свою силу і похизуватись на європейській арені. Тож собор став символом цієї амбіції. Ну і поруч з Берлінським храмом знаходиться телевежа. І прикол в тому, що туди можна піднятися, подивитися на місто згори, але, звичайно ж, платно. Десь приблизно 20-25 євро. А для чого платити, якщо у нас був Рейхстаг, де це все діло було безкоштовно? Ну, телевежа все одно варта уваги, навіть якщо вирішите не підніматися. Адже це один із головних символів Берліна. Її видно майже з будь-якої точки міста, і вона реально додає йому впізнаваності. До речі, є цікавий факт про телевежу. У сонячну погоду на її кулі відображається хрест. Місцеві навіть жартують, що це помста Папи Римського. Це такий місцевий жарт, який з'явився через історичний контекст. Телевежу збудували в часи НДР, коли влада активно просувала ідеї атеїзму і соціального прогресу. Вежа мала стати символом технологій і модерну, абсолютно віддалених від будь-яких релігійних асоціацій. Але цей сонячний хрест став справжнім парадоксом. Усі спроби позбутися ефекту провалилися, і місцеві дотепники жартують, що це помста Папи Римського. Мовляв, навіть технічний прогрес не здатен уникнути символу віри. А, і ще забула додати, там зверху є ресторан, він там круто повертається, в тебе змінюється вид довкола, все дуже круто. Але якщо підйом коштує 20-25 євро, я уявляю, скільки там може коштувати звичайна кава або щось по типу такого. Ну і коли на вулиці стає зовсім холодно, то видно, що всі люди ховаються десь в торгових центрах. Як і ми. І що для нас цікаво, так це побачити у торговому центрі міні-футбольний матч. Тут грають діти, а навколо зібралися глядачі. Хтось підбадьорював, хтось просто проходив повз із покупками. Здавалося, що це не шопінг, а маленький чемпіонат. Берлін вміє дивувати. Але, по правді кажучи, ми тут, щоб втоптати відро калорій. А потім стрибаємо в метро, милуємося нічним Берліном і закриваємо цей день. А це також Берлін. Але давайте без поспіху. Почнемо зі сніданку.
Вчора ми хотіли зекономити, адже сніданок в готелі коштує 15 євро. Ми вирішили, окей, підемо поїмо їжі з супермаркету. Але коли ми зайшли, купили салат за 9 євро і ще за декілька євро йогурт, ми зрозуміли, що ми ніфіга нічого не зекономили. Тож сьогодні вирішили поїсти нормальної, повноцінної їжі в готелі. У супермаркеті за ті ж 15 євро можна купити хіба що бутерброд, йогурт і каву. А це далеко не той розкішний вибір, що надають сніданки в готелі. Тут за ті ж гроші ви отримуєте шведський стіл із гарячими стравами, фруктами і різними смаколиками. Тож, якщо хочеться ситно поїсти і не думати про їжу до обіду, краще не відмовляти собі в готельному сніданку. Адже хороший сніданок – це не просто про їжу, особливо під час подорожей. Це вже частина настрою і атмосфери. Зранку, коли за вікном холодно чи похмуро, готельний сніданок із теплою випічкою, чашкою ароматної кави і видом на місто ніби заряджає енергією на весь день. Моїми молитвами погода налагодилася, тож ми йдемо в одне цікаве місце. І це канал Ландвер, своєрідна набережна в Берліні. І після вчорашніх кількох десятків кілометрів на велосипеді сьогодні хочеться повернутися до метро. Для людей, які говорять, що Берлін брудний, ось вам звичайний підземний перехід до метро. Так, можливо, тут не все ідеально, але якщо чесно, на мою думку, ситуація тут не гірша, ніж у багатьох столицях поруч. І знову купуємо проїзний на день, тому що якщо зробити хоча б 3 індивідуальні поїздки, то проїзний на день вже вигідніше. Валідуємо. Апа! Неділя ранок. Причому уже 9:50. Де люди? Берлін, де люди? Так виглядає типовий недільний ранок у будь-якому європейському місці. Вихідний тут нічого не працює, навіть ресторани і ті десь ближче до ланчу. Здивувало те, що метро тут без турнікетів. Купив квиток, провалідував і все. Ну або забув провалідувати і отримав штраф 60 євро. Але з такими-то штрафами, мабуть, тут ніхто не забуває. А особисто мені надземне рішення подобається значно більше, аніж підземне, тому що ще можна дивитися на панорами міста. Просто погляньте на ці вулиці. Пройшов дощ, мокрий асфальт, листя жовте. Це просто моя улюблена пора, але дуже жаль, що вона триває всього лише 2-3 тижні, а потім все, зима, оцей, знаєте, мертвий період, коли листя вже нема, снігу ще нема. Ну, отаке от. А тепер про канал, до якого ми їхали. Він виглядає ось так, в інтернеті, а ми його бачимо отаким. Проблема в тому, що ми зараз бачимо зовсім іншу частину каналу, ніж ту, яку облаштували в паркову зону. І знаходиться вона біля величезного парку Тіргартен. Ну, взагалі гарно, ось навпроти будівля з червоної цегли, річка, кругом все зелене. Думаю, берлінці оцінили це місце. Так, оцінили, особливо безхатьки, які облаштувалися прямо за цим кущем. Такі от маленькі нюанси великих столиць. А поки ми йдемо, я помітив одну не дуже цікаву деталь. От, наприклад, міст метро. Він ідеально пофарбований, на ньому взагалі немає ржавчини, і він просто ідеальний. Щодо інфраструктури в Німеччині, там знаходиться основна зупинка автобуса, і допоки вона під ремонтом, тут встановили тимчасовий знак і навіть насипали асфальту, щоб людям було зручно заходити і заїжджати в автобус. Це просто щось. Під'їжджає автобус, і ось як це виглядає на практиці. По тому, скільки тут стоїть людей з фотоапаратами і щось фотографують, вже можна здогадатися, що це якась популярна локація. Це чекпоінт Чарлі. Ціла історія, сповнена напруження і драматизму. Уявіть собі, 22 жовтня 61-го року на цьому перехресті американські та радянські танки стояли обличчям до обличчя, готові до конфлікту. Причина – американський дипломат не зміг перетнути блокпост через перепони, і це стало іскрою для ескалації. На щастя, після 16 годин напруги обидві сторони зрозуміли, що краще заспокоїтись і сісти за стіл переговорів. Але жаль, що не всі винесли урок і так і не навчилися домовлятися. І досі обирають шлях агресії. Але, як і будь-яка темна історія, ця також зустріне свій кінець. Тут в сувенірному магазинчику можна придбати залишки споруд недорого, всього лише за 600 євро. Начебто зрозуміло, що це все китайське сувенірне барахло з націнкою X, я не знаю скільки, але все ж виглядає красиво і так затягує, знаєте. Знаєте, що об'єднує абсолютно всі популярні локації по всьому світі? Це наявність ось таких от приколістів, які там щось шумахарять і за гроші роблять вам магію. Ну, а саме розводять вас на гроші.
А зараз час поповнити запас калорій. Тут така от автоматизована каса. Ставиш піднос і система сама визначає, що на ньому. А потім видає список всіх обраних смаколиків. Залишається тільки підтвердити вибір і оплатити. До речі, ця кав'ярня знаходиться прямо біля Checkpoint Charlie. І за це все, за 2 кави і за 2 булочки ми заплатили всього лиш 9 євро. І як для Німеччини це дуже дешево. Воно все гаряче, все дуже смачно. Просто погляньте на цей годинник. От не циферблат, а саме стрілковий годинник. Ці кольори, форма одночасно і строго, і вишукано. А ми їдемо до ще однієї локації, без якої огляд міста був би неповним. І це, звичайно ж, галерея Іссайт. У лютому 1990 року об'єднання Німеччини завершилося суперкрутою арт-акцією. Сотні художників із 20 країн світу взялись розмальовувати Берлінську стіну. Так і утворилася найдовша художня галерея у світі. А місця, видно, вистачило усім. Але насправді ця стіна не зовсім та, що ділила Західний і Східний Берлін. Це була охоронна стіна, збудована в Східному Берліні, щоб ніхто не тікав до Західного. В часи НДР вона була просто білою, і за спробу щось намалювати тебе могли серйозно покарати. Але художники вирішили, що не будуть чекати дозволу і почали малювати все, що завгодно. Від політики до символів свободи. До речі, спершу стіну хотіли розібрати на шматки і возити картини по світу, але потім, врешті-решт, вирішили лишити все як є. Цілих 1316 метрів бетону перетворилися на величезне полотно. І тепер замість бетонної стіни є галерея, де кожен може побачити емоції й творчість тих часів. Цікаво, чому не ця стіна розфарбована? Чи то фарби не вистачило, чи художники криворукі, але загалом, якщо у вас є до того хист, то місця ще є. Виявляється, з часом стіна почала псуватись. Фарба швидко змивалась, а бетон, на якому малювали, був не дуже підходящим для таких шедеврів. Тому у 2008 році почалася велика реставрація. Старі графіті змили і знову почали малювати, щоб зберегти цей шматок історії. Взагалі я розумію, про що ця тематика, але все це якесь таке, знаєте, моторошне, де взагалі гори, де котики. Ось вона, гора, знайшла. Хоч щось тут красиве, гарне, на що можна подивитися і при цьому не зійти з розуму, дивлячись на то все. Ця, наприклад, картина хоч якийсь сенс має, але в більшості художників пензлика варто було забрати. Що взагалі за безглуздя? Це типу що, сучасні дівчата з губами? І також, що цікаво, що це місце зараз виглядає доволі таки сучасно, багато новобудов і сучасних будівель. Так, і що цікаво, коли будівництво тільки почалося, люди почали протестувати, адже це загрожувало стіні. Але інвестори пообіцяли все відновити, і стіна залишилася на своєму місці. Кажуть, це найкрасивіша площа Берліна, але зараз вона під реставраціями. Так, Берлін і ремонти – це взагалі окрема тема. Здається, це місто ніколи не перестане оновлюватися. Причому ремонти тут всюди – площі, дороги, будівлі. Але зроблено це максимально акуратно. Усе ідеально загороджено. Огородження стильне, іноді з інфографікою чи історією місця, яке реставрують. Тобто немає цього хаосу, коли ти не знаєш, як пройти. І навіть техніка виглядає акуратно, наче вона спеціально вписується в міський ландшафт. І так, тривати це може вічно. Місцеві вже звикли, а туристи розводять руками. Але знаєте, це навіть додає місту якогось вайбу. Тобто тут тобі реставрація з усіма архітектурними деталями. Нічого не руйнується, все зберігається як треба. Я так розумію, це до новорічних свят, адже тоді відбуваються ярмарки і різні концерти. Щороку тут проходять яскраві різдвяні ярмарки, концерти і все це в супроводі глінтвейну, вогників і святкового настрою. Але ж якщо не встигнете на святкову метушню, просто прогулянка Жанденменмарктом у будь-який час – це завжди гарна ідея. А є ще одна площа неподалік, яка на відміну від попередньої змінилася не реконструкціями, а повною перебудовою. Ця площа – це яскравий приклад того, як Берлін стає суперсучасним містом. Це була одна з найжвавіших і найпрестижніших площ у Берліні. Вона слугувала важливим транспортним вузлом і культурним центром, який об'єднував людей з усього міста. Але після розділення Берліну ця площа стала буквально мертвою зоною. Але як тільки Берлінську стіну знесли, Берлін вирішив: гаразд, зробимо тут щось дійсно круте.
Наслухавши стереотипів про те, що Берлін суворий, холодний, брудний, переповнений історичними тягарами, ми приїхали сюди без особливих великих очікувань. Але провівши тут декілька днів і назнімавши декілька десятків годин матеріалів, ми зрозуміли, що це місто реально недооцінене. Тож ми реально отримали задоволення від Берліна і сподіваємося, нам вдалося показати такий Берлін, в який дійсно хочеться приїхати. Цікаво почути вашу думку про Берлін в коментарях. А ще ставте лайк, підписуйтесь, щоб канал рухався вгору. До зустрічі! Або це реально так, або все ж таки коктейльчики помогли. Як думаєш? Понятно, що коктейльчики помогли. Їдь, чого ж не поїхали? У мене дуже високо. Бранденбурзькі ворота – це не просто красиві ворота. Вони з'явилися наприкінці 18 століття, коли Фрідріх Вільгельм. Насправді ми тут були вчора, але в міру поганого освітлення ми вирішили вчора поїхати додому і сьогодні сюди приїхати і зняти це все при гарному світлі. Те, що коли Наполеон захопив Берлін, то один з найцікавіших фактів – це те, що коли Наполеон захопив Берлін, то він вивіз ось цю статую 4 коней. Стартуємо ми з автобусної станції, оскільки приїхали сюди автобусом. Сюди можна потрапити або сьогодні після 9 вечора, або завтра зранку о 10 ранку. Ну і також я раджу прийти в церкву навколо, тому що з усіх сторін, з кожної сторони... А можна сказати капець чи ні? Можна, так? Капець.